Хтось просто обіцяв і не приїжджав. Тіна Кароль, наприклад. Ну, за день постійно відмовлялася. Тобто з'їжджала коли? Ну, їй страшно було. Я розумію, що просто воно знаходилися якісь причини, але базово розумію, що страх. Може, вона до госпіталей приєднається хоча б? Може приїхати. Ще раз вам мої оплески, мій уклін вам. Респект. Є пісня, яку я присвячую тим, кого немає. І завжди ми будемо пам'ятати тих, кого немає, тих, хто віддав своє серце, свою душу, своє життя. Ці люди, вони завжди будуть нас обігрівати і вести за собою. Герої не вмирають ніколи. Не вмирає душа народу, не вмирає воля. Рома! Воскреснемо! Позродилися ми великої години і йдемо бою життєвому. Тверді, міцні, не зламаємо граніт. Дякую. Не дав свободу. Красиві такі, найкращі. Хто горить, хто їх здобуває. Україна – це наша доля. Всіх дівчатам, вашим дівчатам, і для вас покинутися. Ми маємо пам'ятати, за що ми так мінюємо. Страшно, де ти, твої, твої сіньори, у мене коли ти.